Вітаю вас! Рецепт ескімо вже є на моєму каналі. А сьогодні ми з вами приготуємо улюблений десерт багатьох діток – кейк-попс на паличці. І з цією начинкою зробимо також декілька ескімо. Основою для приготування кейк-попсів може стати будь-який ваш улюблений бісквіт. Я беру шоколадний, посилання на його приготування залишу під відео. Наша задача з вами – подрібнити бісквіт. Об'єднати його з кремом. Для крему вершкове масло кімнатної температури ми збиваємо звареним згущеним молоком. Крем додаємо частинами, нам потрібно добитися саме такої плотної консистенції, яка буде тримати форму. Ось такий комочок ми зібрали наше тісто для кейк-попсів. Дуже важливо крем додавати потрошку, щоб не втратити цю консистенцію. Якщо додати багато крему, ваші кейк-попси просто не будуть триматися на паличці. Одразу пробуємо робити максимально круглу кульку. Якщо вам потрібно ідеально рівні кейк-попси, ці маленькі кульки ми відміряємо на вагах. Одна кулька має бути приблизно 25-30 грамів для гарного кейк-попсу. Такого тіста зробимо ще ескімо. Далі ми розтоплюємо невелику кількість шоколаду. Вмокаємо в неї нашу паличку для кейк-попсів. І вставляємо. Тепер відправляємо кейк-попси до холодильнику мінімум на 4 години, далі будемо їх прикрашати шоколадом. Далі для глазурі використовуємо будь-який шоколад, молочний або білий, в мене буде білий. Розтоплюємо його в мікрохвильовій печі імпульсами, додамо рослинної олії і будемо прикрашати кейк-попси. Температура шоколаду для гарного покриття має бути 32-34 градуси.
Далі підготовлюємо прикраси одразу, які вам потрібні. Шоколад переливаємо в зручну ємність. І починаємо прикрашати наші кейк-попси. Кейк-попси я відправила ще на півгодинки в морозильну камеру. І одразу, поки шоколад не застиг, починаємо їх прикрашати. Прокрутили. Чекаємо, поки стече зайвий шоколад. На застигання зручніше всього кейк-попси вставляти в пінофор. Для зручного покриття ескімо використовуємо глибшу ємність з шоколадом. І температура покриття відрізняється від кейк-попсів. Температура шоколаду має бути 40-42 градуси. Також чекаємо, поки зайвий шоколад стече, і викладаємо на пергаментний папір.